Доброго дня, радий вас вітати і ми. Робимо такий короткий огляд, і одразу ж анонс щодо Чемпіонату Європи з академічного веслування. Всі посилання на інформацію ви можете знайти якраз у описі цього відео, і там же ви можете знайти посилання на пряму трансляцію, яку вільний доступ дають організатори. А повболівати нам буде завтра за кого 11 квітня, вже день фіналів на чемпіонаті Європи. І у нас є три екіпажі, які потрапили до цих фіналів. А це двійка парна у чоловіків у о 15.06 буде у нас фінал. А. А. О 15.21 наша четвірка парна у жінок і це якраз той екіпаж, з яким наші основні сподівання в останні роки були пов'язані, але дуже дуже поки що нелегко складається навіть на цьому чемпіонаті Європи турнірний шлях наших дівчат, тому що довелося їм до фіналу пробуватися через втішний заїзд, там де треба було потрапити до топ-двійки. І якраз ось це друге місце в втішному заїзді наші посіли, потрапивши до фіналу. А у чоловіків та сама четвірка знову ж таки. Парна, вона посіла, на жаль, у своєму півфіналі лише п'яте місце. А от до фіналу проходило всього-навсього три екіпажі. От теж клас, в якому ми маємо дуже-дуже ну, хороші традиції, як кажучи, адже там були у нас і золото чемпіонату світу. А буде у нас представлений лише у фіналі Б. І завершить для України день фіналів. А якраз Діана Димченко, одиночниця, яка дуже добре показала себе цього ж тижня там же у Варезе в Олімпійській кваліфікаційній регаті, ставши другою. Перепрошуємо одразу те, що повідомили, що вона виграла Олімпійську ліцензію, оскільки хлопці якраз у легкій везів двійці. Потім змогли виступити краще. Вони посілили у фіналі перше місце і забрали ліцензію собі. Якби Діана виграла свій заїзд, відповідно, і Україна, не маючи до того олімпійських ліцензій, здобула б два перших місця у цій олімпійській кваліфікації європейській, це означало б, що ми. Мали б квоту для обох екіпажів. А так Діані доведеться разом з нашими, до речі, четвірками парними виборювати свою олімпійську ліцензію вже на світовій кваліфікації. Поки що, поки що це виглядатиме, мабуть, все ж таки не настільки простим завданням. Але ми будемо сподіватися, що, по-перше, завтра у нас будуть успішні виступи. Ми підтримаємо наших спортсменів. А по-друге, що форма йтиме тільки вгору і вже в олімпійській кваліфікаційній регаті, в світовій регаті, де будуть розігрувати. Останні путівки на ігри, наша команда зуміє додати ще кілька ліцензій. Принаймні на четвірки парні і на Діану Димченко ми однозначно розраховуємо. Тож боліваємо за наших і зустрінемося. Не забудьте, будь ласка, підписатися і подивитися цю трансляцію. Нагадаю, посилання в описі до цього відео. Почуємося і зустрінемось!